Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Предлагаем вашему вниманию агрогороскоп укоренения черенков в феврале 2024 года. Время киевское. Первый такой у нас хороший период – это будет убывающая луна в Козероге. Это 4-я фаза. Для укоренения очень хорошо. И нарезка очень хорошо будет происходить. Нарезаем и сразу же укореняем. Комнатные растения многие будут делать. Или же достаем из холодильника, обязательно замачиваем в растворе триходермина, аминокислот, витаминов. У каждого свой способ, но и обязательно делаем свежий срез снизу, там, где будет идти укоренение. Вот выбираем такие периоды. Козерог, убывающая луна. 6 февраля после 15 часов начинается этот очень хороший период для укоренения. После 15 и до конца суток. Здесь ко всему нам будут помогать энергии созвездия Мула. Покровитель Кету. Очень хорошие энергии. 7 февраля все 24 часа. Супер. Здесь у нас будут работать как раз созвездие Пурва Ашадха. И этим созвездием руководит Венера. Прекрасная Венера. С 2 часов 56 минут ночи начинается вот 7 февраля. И вот еще один период, сразу же отвечаю на этот вопрос, для того, чтобы не было потом проблем. Многие будут видеть, что 8 по некоторым календарям там у нас как будто бы время Козерога. Почему бы не укоренить, не посадить что-то? А почему? А потому что, смотрите, Геката начинается 8 с 0 часов 59 минут. Ну, Луна без курса дальше с 9:53. И переход в следующий знак только в 16 часов. И вот мне пишут, почему мы не используем это время. Геката – это черная луна, это смерть. Это перед рождением Луны у нас идет умирание всего старого цикла, а значит всех старых программ. Затем будет рождение новых. И вот этот период нельзя использовать для того, чтобы было вот хорошее укоренение. Это значит начало, фундамент новой жизни. Корень должен образоваться. Нету корня, нету головы у растения, значит и растения нет. Поэтому мы используем только продуктивные энергии, благоприятные энергии для того, чтобы наши черенки укоренились. Еще один период очень хороший у нас в феврале месяце. Мы сейчас его вот так вот, чтобы сразу было видно все. Это Телец, растущая луна. Что происходит при растущей луне? У нас Телец как раз получается период уже завершения первой фазы. А если завершается первая фаза, то обычно мы уже не делаем обрезку в саду. Но здесь у нас идет зимний период. Мы нарезаем только черенки. Черенки – это исключение из правил. И нарезаем череночки и обязательно заделываем ранки зеленкой. Наши уже многие подписчики, зрители это знают и пользуются. Очень хорошо получается. И укоренение в этот тоже период очень хорошее. Смотрите, мы можем использовать 14 февраля после 18 часов вечера и до конца суток. И здесь мы используем энергии созвездия Ашвини. Очень хорошая, благоприятная энергия для того, чтобы растения хорошо росли и укоренялись. 15 февраля все 24 часа здесь будут работать Луна, проходить через 2 созвездия Ашвини до 17:59. Это киевское время, напоминаю. И затем переход Луны будет в созвездие Бхарани, за который отвечает Венера. Великолепные энергии, очень хорошие, красивые, здоровые растения. И еще один период у нас есть 16 февраля с 0 часов и до 5 часов утра. Опять вопрос такой возникает. Почему мы не используем весь день 16 февраля? А вот здесь у нас очень важный момент. Кстати, здесь еще будет работать до 5 утра созвездие Бхарани, за которое отвечает Венера. У нас 16-го очень сложный стрессовый период перехода Луны из первой во вторую фазу в 17:01. Напоминаю, переход из фазы в фазу, из первой во вторую, из третьей в четвертую – это всегда стрессовое время, которое длится, вот это переходное, 24 часа. Вот от этого момента плюс-минус 12 часов. Вот и у нас остается с 16 февраля всего-навсего 5 часов
хорошего, продуктивного времени для того, чтобы получить хороший результат. Ну вот у нас вот такой весь агрогороскоп. Немного, 2 периода. Дело в том, что Дева у нас выпадает в связи с тем, что как раз попадая в сожженный путь полнолуния, в сожженный путь полнолуния не используем. Сгорает очень быстро, как будто бы быстро росточек идет, а затем сохнут вот эти почечки, листики, и растение погибает. Вот так работает сожженный путь полнолуния. Но в данном случае мы выбрали самое лучшее время для того, чтобы нарезать и укоренить черенки не только комнатных растений, но и те, которые мы собирали с вами в прошлом году после заморозков и укладывали на хранение. Теперь достаем и начинаем их готовить к тому, чтобы они становились фундаментом будущих растений, здоровых растений, которые будут затем прекрасно давать вам урожай, радовать своим урожаем, зеленым видом и здоровым видом. Видео подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Желаем вам успешного укоренения черенков, успешного размножения растений с помощью черенками. Всем вам здоровья и здоровья вашим родным и близким. До новых встреч на нашем канале в нових відео. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі агрогороскоп нарізки та укорінення живців в лютому 2024 року. Розклад зробили за київським часом. В першу чергу розглянемо ось цей чудовий період. Він, до речі, у нас ось так виглядає, а в деяких гороскопах, які пропонуються нашим городникам, там трошечки не так. І давайте ми розберемося, я поясню, чому це так от виходить. І так, у нас Козиріг, спадаючий місяць, 4-та фаза. Для укорінення це дуже гарний час. Корінці добре ростуть, поступово, але вони гарно наростають і потім гарно здорова рослина в нас ми отримуємо. Отож, 6 лютого після 15 години можна починати цю роботу, цей агроприйом, і до кінця доби. Беремо тут енергію, ще місяць проходить через сузір'я в цей час, яке називається мула. І за мулу відповідає кету, а кету дає нам гарні результати. 7 лютого всі 24 години. Тут нам буде допомагати дуже цікава енергія, позитивна енергія для того, щоб все добре росло. Це у нас сузір'я Пурва Ашатха з 2 години 56 хвилин, за яке відповідає Венера. Венера дає дуже гарні, здорові рослини. І ось ми якраз ці години використовуємо 24 години. А далі у нас дуже складний період. От чому немає у нас 3-го рядочка, а тому що 8 лютого буде починатися робота Гекати, чорного місяця, з початку доби, тобто з 0 годин 59 хвилин. От починається доба саме в чорному місяці. І місяць без курсу буде з 9:53 до 16. І 16:01 це вже буде перехід місяця в інший знак. Що ми повинні тут знати? 8-го нам аж ніяк не підходить. Що таке Геката? Це завершення циклу місячного, це завершення програм і помирання старих програм і підготовка організму до народження нового місяця і нового циклу. Отож, у цей період, якщо ми будемо цим займатися, цими справами, ми не отримаємо гарного результату. Тому ми беремо в Козирозі сприятливий час, оцей 6 лютого після 15 до 0 і 7 лютого тільки 24 години. До 8 лютого, будь ласка, не треба цього робити. А хоча можете попробувати, і там ви побачите результат, і вже будете точно знати. А тепер розглянемо ще один такий період. Як бачите, він досить у нас розтягнутий. Починається він у нас 14 лютого. Зростаючий місяць у знаці Телець. 14 лютого після 18 години вечора розпочинається сприятливий час для нарізки та укорінення живців. Тут зразу ж відповідаю на питання тих, хто скаже мені, це ж зростаючий місяць, це завершення у нас першої фази. То чому ми в цей час беремо, ріжемо і укорінюємо живці? Є виключення з правил. Так, правила
правильно, ми не ріжемо рослини, не обрізаємо і зелені операції не проводимо на зростаючому місяці, перед повнею. І зростаючий місяць вже перші дні після того, як народився місяць, там ми можемо ще використовувати згідно. Рослини при зростаючому місяці втрачають і енергію дуже швидко, і вологу. І тому ми в цей час не повинні обрізати наші рослини. Але ми обрізаємо живці на кімнатних рослинах в цей час. В теплих країнах теж рівно стільки, скільки потрібно. Тільки живці, раночки обробляємо зеленкою. І все, і ніяких проблем не буде. Отож, використовуємо в тільці зростаючий місяць для укорінення наступні періоди. 14 лютого після 18 години до кінця доби і використовуємо тут ще й енергію місяця, який буде проходити через сузір'я Ашвіню. Ашвіні, його покровительство Кету, дуже гарний період. 15 лютого всі 24 години тут будуть працювати енергії місяця в сузір'ях Ашвіні до 17:59, а потім в Харані. За Ашвіні відповідає Кету, за Бхарані Венера. Дуже гарні енергії. 16 лютого з початку доби та тільки до 5 години ранку. І тут якраз будуть працювати енергії Бхарані. Венера буде допомагати створювати гарні здорові рослини. Але чому тільки до 5 години ранку? Бо ж у Близнюки місяць перейде о 21:41, а тому що це дуже складний стресовий період. 16-го буде перехід місяця із першої у другу фазу в 17:01. А значить, у нас перехід із першої фази в другу, із третьої в четверту завжди він має такий період доба, 24 години. Тому від цього часу, сама найвища точка, ми від цього часу плюс-мінус 12 годин. Отож, у нас залишається 16 лютого сприятливий час для укорінення тільки до 5 години ранку. Далі ми вже не використовуємо ці енергії. Вони несприятливі для того, щоб отримати гарний результат. Ну що ж, дивіться, у нас тепер повністю весь агрогороскоп, нарізки та укорінення живців. І цей гороскоп підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Бажаємо вам успіхів у розмноженні ваших любимих рослин. Здоров'я вам та вашим рідним. І до зустрічі на нашому каналі в нових відео.